Станом на сьогодні звіт подали близько 65% підприємців. Ще 35%, якщо не скористаються можливістю подати звітність в останній день 10 лютого, змушені будуть платити штраф. Це 170 гривень. Зобов'язані подати звіт і ті підприємці, які не вели своєї діяльності. Можуть не подавати звіту у пенсійний фонд підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування та є пенсіонерами за віком або інвалідами. Фізичні особи, підприємці, ті, які обрали спрощену систему оподаткування, фактично звільняються від сплати за себе єдиного внеску, якщо вони є пенсіонерами за віком або інвалідами, і отримують відповідно пенсію за віком чи соціальну допомогу, чи пенсію по інвалідності. Знову ж таки, ця категорія на сьогодні звіт до пенсійного фонду, це внесена зміна, не подають. Фізичні особи-підприємці, які забезпечують себе роботою самостійно, тобто науковці, літератори, юристи, викладачі, артисти, отримують дохід і не є найманими працівниками, звіт мають подати раз в рік – до 1 травня. Страхувальники подають звіт, як і раніше, кожного місяця, не пізніше 20 числа. У випадку, коли страхувальники у звітному періоді змінюють чи місце знаходження, чи місце реєстрації, чи місце проживання от фізичні особи, то вони подають звіт до органу пенсійного фонду вже за новим місцем взяття на облік. І також я хочу звернути особливу увагу для тієї категорії платників, які раніше звіт формували і надсилали поштою до органів пенсійного фонду. Звіт, який надісланий поштою, буде вважатися неподаним. 20 січня цього року закінчився термін сплати єдиного соціального внеску за 2012 рік фізичними особами-підприємцями. В управлінні Пенсійного фонду України закликають, хто ще не оплатив, зробити це якомога швидше. Невиплачена сума вважається заборгованістю, буде нарахований штраф та пеня за кожен день прострочення. У 2013 році підприємці-спрощенці єдині соціальні внески повинні сплачувати поквартально або помісячно. Ми націлювали здійснювати її помісячно для того, щоб було менше навантаження до сплати в кінці року. Зараз, згідно нашого закону, там внесено зміни на закон, нашу інструкцію, і фактично проплата такої категорії платників здійснюється поквартально до 20 числа наступного за кварталом. Але поряд з тим, знову ж таки, ми націлюємо наших платників, щоб цю проплату здійснювати таки помісячно, щоб було дійсно менше фінансове навантаження на один місяць.